У нас авіабомбу скинули, і почалося страшилище, від якого ми весь час були в підвалі. Була така група зачистки, вони заходили вбивати. Ми приставляли автомати, діток побивали, теж багато порозстрілювали. Ну, не можна було купити бензин. Для того, щоб заправити автомобіль, багато хто не виїхав чисто через те, що автомобілі були, а виїхати не було як. Ти розумієш, що тобі нема куди втікти, нема як захиститися. Село Маковище Макарівської громади, що на Київщині, пережило ворожу окупацію, що не оминула й місцевого навчального закладу. У Маковищенській гімназії, крім стандартної освіти, є ще й інклюзивний простір для дітей з особливостями розвитку. Усі вони зазнали важкої психологічної травми під час вторгнення росіян. У нас у школі дуже велике приміщення підвалу. Тільки починали з бомбардування, цілодобово люди у нас в укритті перебували. Було десь чоловік 60 ночувало, і дітки, і з температурою діти були перелякані. Весь час боялися, бігали, затуляли вікна, щоб не було світла, тому що щоб не було видно, де люди знаходяться. У нас були прильоти вже біля школи. Нам розбили тут і шифер. Ми до сьогоднішнього дня в нас тече дах. У нас пошкоджено було теплицю, у нас пошкоджена була котельня. Бомбилися, і ми прятались в підвал. Я дуже боявся, коли почнуть бомбити. Вони дрожали, вони молили, що Боженько, поможи нам, спаси нас. От, ну, дай Боже, щоб ми всі живі були, ці діти просили. Боженько, зроби так, щоб все було в нас добре, зроби так, щоб по нас не стріляли. В нашому селі евакуації не було. Люди, в яких уже уривався терпець, тому що неможливо було спати під вибухи, вони брали дітей і вони йшли пішки. І страшно було, чого мене так змусили виїхати, що мені було страшно за дитину. Тому що як наслухалась, що вони з дітьми робили у Бучі, в Ірпіні, коли виїжджали, стріляли по машинах, розстрелювали. Було це страшно, дуже страшно. У нас дорога, по якій їздили танки на Копелів через трасу, у нас так уже пізніше її дорогою смерті назвали. Тому що коли їхали росіяни, якщо вони бачили якийсь рух, вони просто по ньому стріляли. Як заїжджають танки, вони їдуть і стріляють. І ми просто так по полю біжимо, отак от з дітьми, у мене в маленькому 2 роки було. Просто кудись бігли і нас стріляли. І в мене донька каже, мама, нас зараз уб'ють. 9-річна Аня Мороко – одна з тих, хто став свідком жорстокості росіян. Дівчинка хворіє на ахондроплазію, вроджене генетичне захворювання, за якого порушуються процеси росту кісток. І до тяжкого лікування дитини додалися стрес і жах окупації. Я чула, як літали ракети, як вибухи були, ну, земля шаталася. Мені було дуже-дуже страшно. Нам було страшно в першу чергу від того, що ми самі, ми були ізольовані. У нас ж будинок розташований на відкритому полі, він проглядався з усіх сторін. І ми боялися навіть вийти, бо їхній танк стояв в нас за будинком. Коли люди живуть поряд один з одним, вони хоча б чимось, якоюсь інформацією ділилися. А в нас сіли телефони, ми не знали нічого взагалі. Від того, що невідомість, чи можна їхати, чи можна вийти, чи не можна, було дуже страшно. Постійна бомбьожка. Ми ходили в підвал. Підвал був дуже маленький, тому що ми ніколи не розраховували, що в Україні буде війна. Підвал був лише для картоплі, аж ніяк не для дорослих людей. 10 днів ми були в окупації. Здавалося, що це вічність взагалі. Нерви не витримували. Був дуже великий страх за життя дітей. І ми вирішили йти в село, до людей, аби просто з людьми, аби не самим. Коли ми зібралися йти, було тихо. Якраз тоді не було пострілів. І вони просто їздили постійно з одного села в інше, але базувалися неподалік, в сусідній посадці. І в той момент нам вдалося пройти, коли їх не було поряд. Ми просто без нічого, без речей, просто взяли дітей і пішли. Ми біжали з папою, хвилювалися. Це було дуже страшно. Ну,
Ми думали, що ну, не дійде. Коли ми йшли по полю, здавалося, що нас за нами спостерігають. І через те було дуже моторошно. І ми не розуміли, з якого боку чекати вибухів, чекати небезпеки. Це дуже важко. Таким чином ми врятувалися. Нас Бог врятував. Це просто чудо якесь. В той день, коли ми виїхали, в той же день рашисти зайшли до нас на вулицю. До того ми їх не бачили. Ми дуже боялися, що вони прийдуть до нас додому, і ми будемо не знали, яка буде реакція їх. Слава Богу, ми їх не побачили. Ми виїхали в 12 годин дня, вони зайшли до нас десь годині 6 вечора. Вони вибили вікно, прострілили замок дверний, там матраси були перевернуті, дивани, дитячі іграшки, розбитий Анін будиночок ляльковий. Ну, забрали всі чоловікові речі, взуття, одяг. І це не жарт, вони в нас забрали чайник без кружка електричний. Ну, зараз смішно, а тоді було не смішно. У нас навіть дітки, які прийшли в садочок дворічні, вони знали, що таке від вибухів ховатися у підвал. І от якраз ми оцього дуже боялись, як діти спрацюють. У нас з квітня 22-го року по сьогоднішній день не виходять психологічні програми підтримки і дорослих, і дітей із закладу. Ми співпрацюємо з усіма організаціями, з якими тільки можемо, тому що у дітей в одних закапсульований стрес, інші просто бояться. Комусь це сказалось на здоров'ї. Діти дуже почали за останні 2 роки, діти дуже почали хворіти. Дуже багато з'явилось дітей інклюзивних, яким потрібна підтримка, тому що а ті, які раніше були на інклюзі, в нас в школі багато таких діток, у них почався відкат у розвитку чисто через те, що вони перенесли. І от коли дитина тобі починає розповідати те, що вона пережила, як вона боялася, і здавалось би, зовні це весела, хороша, активна дитина, потім вона починає розповідати, ну, це дуже важко. Тому так, тому, ну, говорити, згадувати зараз, це дуже важко. Багато учнів Маковищенської гімназії навряд чи колись забудуть жахи війни. Проте нам до снаги виявити до дітей любов та турботу. Тож місія добра приїхала до Маковища, аби підтримати маленьких українців та подарувати їм чимало корисного для навчання. Доброго дня, дітки. Ради вас бачити. Ви багато чого побачили, на жаль. І ми вирішили подарувати вам подарунки до 1 вересня. Це парта для нашої Анюти, для того, щоб їй було зручно вставати, виходити до дошки, працювати і отримувати задоволення від самого перебування у нашому класі. Мені дуже сподобалася парта, бо я зможу гарно сидіти і діставати до пола. Сьогодні ми подарували цим дітям радість та впевненість у тому, що їх обороняє люблячий Бог. Школярі дістали незабутні емоції, подивившись організовану шоу-програму. А також кожна дитина отримала особливий дарунок – дитячу Біблію. Ми віримо, що ця суперкнига стане джерелом підтримки та змінить життя маленьких українців на краще. Багато людей зараз виживають. І не кожна сім'я може купити дитині все, навіть те, що треба для школи. Я дякую вам, що ви дали цю допомогу діткам. Вона була їм потрібна. Не кожна мама може собі дозволити зібрати необхідну кількість шкільних предметів. Дуже необхідна допомога діткам, в особливості таким, як Аня, таким особливим діткам, це дуже важливо і приємно. Вони комусь небайдужі, вони потрібні цьому суспільству. Це взагалі дуже чудова ініціатива.
Також ми до 1 вересня хочемо подарувати дидактичний матеріал для учнів вашої школи. Дуже дякуємо громадській організації «Ми можемо», дуже дякуємо християнському каналу TBNUA, тому що така підтримка на сьогоднішній день сучасним розвитковим матеріалом, сучасним дидактичним, щоб діти могли вчитися складати за зразками, могли орієнтуватись на місцевості, використовувати прийменники, могли робити, вчитися робити вибір, визначати зайве, визначати спорідненість. Сучасні такі планшети в нас таких немає поки що вже сьогоднішнього дня є. І це якраз орієнтування в кольорі, в просторі, в фігурах. Це дуже важливо саме для розвитку логічного мислення дітей, абстрактного мислення, конкретного, образного. Це для наших діток це дуже важливо, саме для діток з особливими освітніми потребами. Інколи це і життєво необхідно, тому що це для них дуже потрібний матеріал і дуже потрібні вправи. І саме завдяки вже вашому обладнанню і научності ми зможемо наші заняття корекційні і заняття просто з дітками робити більш якісними і результативними. Дякуємо. Долучайтесь до нашого гуманітарного проєкту «Місія добра». Ставайте разом із нами відповіддю на чиїсь молитви та потреби. Ми гуртуємось, аби нести надію в безнадійні обставини, віру зневіреним, а втомленим – силу Божої любові. Разом ми можемо набагато більше. З'явилися ліки від ахондроплазії, які хоча б трішки можуть додати її росту, але вони не продаються, їх можна отримати тільки за державною програмою в кількох країнах Європи – Франція, Англія, Німеччина, Італія та США. Дуже ми просто мріємо про те, щоб Аня отримала можливість по цій державній програмі лікуватися. В нас не так багато часу, ці ліки діють лише до фізіологічного її зрілості. Тобто Ані зараз 9, це максимум до 14 років, 5 років не більше. Ми б дуже хотіли взяти участь в цій програмі і хоча б якось допомогти Ані стати трішки звичайнішою, ніж вона є.